Був доброю та товариською людиною. Так згадують про військовослужбовця ЗСУ Олексія Безпалька, його друзі та побратими. Сьогодні із загиблим бійцем попрощалися у Вільнянську. Убойкуй, Господи, душу спочину люба твоєго. Убойкуй, Господи, душу спочину люба твоєго. Олексій Безпалько родом з Луганська. До повномасштабної війни чоловік жив у Вільнянську та працював на підприємствах Запорізької області, розповідає його друг Дмитро Романюк. Ми з ним разом навчались, закінчили Запорізький металургійний технікум. Був гарним фахівцем у своєму ділі. Він завжди допомагав, кому потрібно. Він був веселий. Євген Мішин розповідає, з Олексієм познайомився у 2015 році. Разом працювали на одному підприємстві. Я в 2015 році прийшов к ним на підприємство, і він перший з тих, хто мене обучав, підказував, завжди був чуйний, ніколи не відмовлявся, все, що знав, ділився з цим. Прийшов туди слюсарем. І він мене, я був в нього своєобразний як учень. Олексій Безпалько став на захист України торік 17 вересня. Чоловік воював на Запорізькому, Херсонському, Харківському та Донецькому напрямках, каже його побратим Павло Легеза. З першого дня його призову до служби і проходили курс навчання разом з ним. Надійний і ще раз надійний. Добрий, відчутливий. Він був командиром відділення, потім був головним сержантом. Тимчасово виконав обов'язки одного разу до місця командира роти. В кожному окопі вдвоєм, на кожній позиції все время був вдвоєм. Сім'я на першому місці в нього була завжди. Дуже хороша людина була. Таких мало буває. Олексій Безпалько загинув 14 листопада під час виконання бойового завдання у Донецькій області. У нього залишилася дружина Тетяна та син Артем, розповіла міська голова Вільнянська Наталія Мусієнко. Сьогодні Вільнянщина втратила свого сина. Хлопці втратили свого побратима, дружина свого чоловіка, мати сина. Сьогодні ми його проводжаємо в останню путь. Це 37-й герой Вільнянщини, якого ми проводжаємо. І дуже боляче, що гинуть наші хлопці, наші сини. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.